Зала Рахівського районного суду повна прикордонників. Вони прийшли в знак підтримки на судове засідання розгляду справи їх загиблого побратима Вадима Березенського, на якого здійснили смертельний наїзд. Нагадаємо, 15 листопада 2018 року поблизу прикордонної смуги у селі Ділове водій, який порушив вимоги митного контролю, умисно наїхав на 34-річного офіцера прикордонної служби, котрий намагався затримати його напарника-контрабандиста. Звичайно, що організатори тютюнової контрабанди, люди, які послали цю людину з сигаретами, щоб він їз їх в Румунії, вони знали, що при ньому є кошти, а тому намагалися домовитися з прикордонниками, щоб вони відпустили цього молодика. Коли підозрюваний зрозумів, що йому не вдасться домовитися з прикордонниками і він не зможе визволити свого поплічника з грошима, він сів за кермо автівки і здійснив навмисний наїзд на Вадима, в результаті чого він отримав травми, несумісні з життям. Обвинувачений з адвокатом були проти присутності ЗМІ, але суд клопотання не прийняв. Загалом засідання тривало близько 5 годин. Спрямоване було на розгляд відео слідчого експерименту та аудіодоказів. Чуєш, Руслан, слухай, будь добрий, завжди мені тиждень-два добре. Я б не мав, гроші, я позичу пацанове, пацану з Ділового, десь у Франківську якихось хлопців машину, та мав дати 4 штуки, то я маю ще штуку позичу, 200 євро. Машину, я приїхав пограничник. Все, більше ти нічого по телефону не кажу, Ігор. Да. Подзвони тому. Ну, добре, дзвоню зараз. Я обійшов рішати щось. Добре. Ти бабки Ігор 15 штук там, Ігор, пацана, імели пацана 15 штуками. Пацана забрали? Ігор. Я не успів, як це розлетів, там тормозив. Вони два на нього наскочили, та я їх уже не сіх. А хто забрав? Пограничники? Йо. Ігор, що вкидую ред. Виключаю ред телефон. Обвинувачений у вбивстві свою провину заперечує. Коментарі не дає, хоча і доказів проти нього є чимало. А ви визнаєте себе винним в тому, що стало? Я не визнаю. А як усе відбулося? Без коментарів. Слідство покаже. Ну, ви були за кермом автомобіля, який збив? Так. Ви? Так. Ви переїжджали його? Ні. А хто? Прокурор вимагає для злочинця максимального покарання – довічного позбавлення волі. На це сподівається і дружина загиблого. Надіємося, що буде справедливе рішення, на довічне ув'язнення надіємося. Вирок на цьому засіданні проголошений не був. Чергове відбудеться вже 31 січня. Тоді у суді вперше допитають свідків. Більше про резонансну справу дивіться у підсумковій програмі «7 днів».